ранку, друзі. Ранок на М-студіо продовжує свою роботу. До 10:30 ми в прямому ефірі традиційно. Вже на одні, вже з нашим гостем. Сьогодні це Влад Русин, реп-виконавець. Будемо говорити про новий кліп під назвою «Україна одна». Доброго ранку. Добрий ранок. Ну що, трохи нам розкажіть, будь ласка, де тривали зйомки, роботи? Ми її обов'язково ще продемонструємо. Однак, ну і справді, і краєвиди, там кілька локацій. Хотілося б почути. Також і відеофрагменти було взяті. Так. Зйомки робилися на всіх наших популярних, доступних містах Карпат. Красиві види, ну, то неотйомна часть наших Карпат. Їх можна застати всюди. Достатньо дрон вивести вверх, і вже ви маєте гори, бугри і ліса. Там стосовно воєнних дій, та вони проходили на Іршавському полігоні із батальйоном хлопців наших. Так як я не є учасником АТО, я мусив приобщати людей, які компетентні в тій справі. А моя справа там була невелика. Щодо написання тексту пісні, от як виникла ідея, хто писав взагалі слова? В мене всі ідеї мої. Музику мені Влад Піров зробив, тьоска мій. Все звідси йде. Звідси і з голови. Фактично, можна сказати, що вас турбує ось така соціально-економічна ситуація в країні? Це не можна сказати. Мене дуже вона турбує. Так як любі дії нашої політики тепер будуть чітко віддаватися на всьому нашому житті, на любій людині. Неважливо, якого ремесла та людина. Це буде відражатися на всіх. Тому мене це дуже непокоїть. Тобто це десь був і відеозаклик звертати увагу на те, що відбувається у нашому суспільстві, не забувати, що все ж таки ми живемо у дуже непростий час. Да, і не забувайте припів «Станьмо, браття, в бій завзятий». Так, говорити, я думаю, можна багато, але краще ще подивитися, після чого неодмінно ще поговоримо з нашим гостем. Тож увага на екран. Непобедима, красота неотразима, тоска по ней невыносима. Веками, душами она любима, где воевали, везде вывозила. Знают все, цель безмежна сила. Бугира на судна, его нам, нас едина. Вот современная война по существу необъяснима. Слава ни к чему, когда уже ясна картина. Мир наш давит паутина, поглотила ум рутина. Але головне, коли в людині є людина. Завдяки таким Україна єдина. Україна, єдина страна, так это ж наша мать земля, потерявшая моря, упустившая поля, давшая чужим угля, потерпевшая огня, день один за года два, танки, грязь и холода, всюду слух про целу нашу, стучится дым вина. Станьмо, братья, в бій завзяти, відтягну до дому, і покажем, що ми браття козацького роду. Станьмо, братья, в бій завзяти, відтягну до дому, і покажем, що ми браття козацького роду. Вість нашому роду, нету переводу, ми не жалеєм ні хліб, ні соль, ні воду, а душа до смерті любить свободу. Тут просьба к остальным, не нужно к нам лукаться, ведь придя с мечом, можно без меча остаться. Мы пресечем все, что может нас касаться. Нам хватает кулаков, но мало лишь подраться. Научено оружие в руках людей ругаться. Чернозем устал кровью той питаться, стана земля ею уже захлебаться. Стоять, бойцы, пора отдышаться. Но прежде придется в окопы окопаться. Защита в братце, готовы быть должны, не важно где вы, братцы. В поле, дома, в небесах, самим собой остаться. И если нападут, то не смей сдаваться. Душой тело молод, не тревожит голод.
Ребята, хватит убивать, матерям нечем рыдать. Они так и не успели внуков повидать. Их там учат убивать, они вынуждают ждать. Сами ангелов просят, не оставляй. Да никто не будет убегать, каждый даст обратку. Мы любим поболтать, но объясняем кратко. Тайна в голове, к сердцу путь разгадка. Платили бла-бла, на их душах осадки, не те, что звутся сладкие. Там ценят только бабки, на душе ставят ставки. Достаток, дом пришел или из дома в белых тапках. Не знаю, кто где был рожден, я был рожден в Карпатах. В горах тех начал жизни путь, как много моих братьев. Когда я на вершине, я у нее в объятиях. В обиды горы не дадим, за себя их спрячем. Мы примем вражеский удар, возможно, даже сплачем. Стань, ну, братья, убий за взятый. Від реп-виконавця Влада Русина, нашого сьогоднішнього гостя. Ну і вже фактично можемо продовжувати нашу бесіду у такому зрозумілому і для вас руслі. Можливо, хтось до сьогодні не бачив цю відеороботу. І давайте поговоримо про те, наскільки часу і ресурсно затратно ось робити такі відео. Скільки воно знімалося, ну і, власне, скільки часу, скільки ресурсів, скільки операторів, можливо, якихось своїх особистих зв'язків ви підключали? Ресурсно затратна частина, вона не є така, не дуже я їй багато внимання уділяв, так як проблемно знайти час. Бо є свої заняття, є робота, яка і поможе оплатити ці всі нюанси. Щодо камери, камер було дві, оператори було двоє, вони там спорили, критикували мене, тому і перші критики були. Щодо затратної частини, я думаю, як би сказати, ну, глядя на те, що тепер відбувається, воно того стоїть. На результат вже не шкодується. Да, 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 на результат не шкодується. От якщо б воно було вкладено, пороблено і забуто, воно було б обідно. А так, я стою тут перед камерами, перед вами, там, дай Бог, перед людьми, тому я навіть не думаю про затрати, бо я бачу результат. А щодо відгуків взагалі от від друзів, від близьких знайомих, якими вони були в соціальних мережах, можливо, також натрапляв? Так, да, дивіться, відгуки. Ті люди, які мені показують своє лице, які посміхаються, ті відгуки вони позитивні, ті відгуки мене наталкують творити ще. А от такі відгуки анонімні, то вже є критика і не завжди є здорова вона. А чи сприймаєш от таку от нездорову критику, коли, можливо, під якимось фейками, там, під не своїми іменами пишуть щось? Ну, в принципі, і як конструктивно сприймаєте? Тобто, чи прислуховуєтеся от там і до операторів, можливо, близькі люди вам допомагають? Во-во-во-во. Я прислуховуюсь до близьких людей. Я прислуховуюсь до того діалога, у якому все вирішується у спокійних тонах. А от, допустим, ви виклали відео на Мукачево.нет, я почитав там відгуки. Так от, люди там багато писали не про мою роботу на екрані, а про мою роботу за екраном. І не завжди ті відгуки є правдиві. Тому мені весело, смішно це все читати. То навіть є приємно, бо критика – то спосіб росту. Ну, така критика,
Чорний піар також. Так, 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 так. Як сказав Джек Воробей, сказав, йому до нього підійшов один пірат, а то ти такий Джек Воробей, якого я слышав, там всю всяку чуш про нього наговорив. Він каже, зато ти слышав. Так, оце от найголовніше, я думаю. Також багато кадрів в відеокліпі, відеороботі, яку ми побачили, бачила якби пропаганда здорового способу життя. Наскільки це важливо от у відеоматеріалі? А це невід'ємна частина, я думаю, людського образу життя. Ну і нашого, моєї компанії, ми повинні держати себе у формі, в силі. І так, як мій припів говорить, станьмо, браття, в бій завзяти, коли прийде тут час, ми маємо бути готові. Повністю з вами згідна. Ну і ось так трохи поза ефіром ми поспілкувалися про те, що ви готуєте нову пісню, нову відеороботу. Да, про да, що да. вона буде? Я думаю, назву цю роботу і пісню «Маска». Маска, да. Це, я думаю, і актуальна тема в наш час, так як кожна людина, виходячи з дому, вже повинна одіти маску, так як не завжди навколишній світ підстроїться під наш настрій, тому ми повинні підстроюватися під його настрій. Тому, я думаю, то вже є маска. Я вам навіть процитую пару слов. «Какую маску ти одів, виходя з дому? Ти нову накинув или одів знову?» Тобто у нас є якісь такі, знаєте, що традиційні. Да. Бит. Кожний битом убит, ведь бит однообразен. А скажіть, будь ласка, ідеї для своїх відео ви придумовуєте самі чи вже з операторами радитеся, з близькими людьми? Ні. Якщо чесно, я можу послухати чийсь совет. Або я все одно зроблю по-своєму, бо коли я буду дивитись на результат, я не хочу когось докоряти про то. Я хочу розуміти, якщо там є помилка, якщо щось не сходиться, щось не так, то лише мій просчет, лише я винуватий в тому. Які теми взагалі намагаєшся піднімати от, в своїх текстах? Актуальні. Актуальні теми, які касаються не лише мене, не лише одного кола людей, а всіх людей. Ну, во-первых, я думаю, то є... І з точки зору артиста, то є розумно для того, щоб поширювати свій круг слухачів. А з точки зору людини, я би хотів з кожним мати спільну мову, з усіма могти пообщатися. Ну ось ви щойно сказали про те, що піднімаєте актуальні питання, ну і взагалі я так зрозуміла, що ви автор сам, да. Здебільшого своїх пісень. Можливо, колись і нашому телеканалу присвятити, будемо на це сподіватися. Точно. Так, ну бачите. От чи важко взагалі щось так на ходу? Наприклад, я сказала їм студію, щось там в рифму щось придумати. От, наприклад, чи бувають дійсно такі моменти, коли ти собі там йдеш і щось в голові склалося? І взагалі, натхнення. Звідки ви його черпаєте? Тобто для ну, артиста? От, наприклад, М-студіо канал. Я дуже рад, що сюди попав. Понимаєте? І то можна розвивати, продовжати. Можна і Лєстіна говорити, і вас похвалити. Ну, хвальба ваша то не буде лізь, так як ви робите свою роботу і робите її чудово. Я не одів маску, зайдя сюди. Я тут відкритий. Це насправді дуже приємно, тому що, знаєте, от досить таки цікава, щира бесіда у нас вийшла. І я думаю, що і справді, і щирими людьми треба бути справжніми, чого і вам бажаємо, друзі. А ми ж з новими піснями будемо тебе чекати неодмінно, з відеопрем'єрами. Я нагадаю, сьогодні в нас в гостях був Влад Русин, реп-виконавець, говорила про новий кліп, про нову відеоробу. Роботу під назвою «Україна одна». Якщо ж пропустили нашу розмову, не переживайте. На телекомпанії М-студіо, ютуб-канал, традиційно він працює, там її знаходьте. Прощаємося з гостем, але не прощаємося з вами.